вулиця Лесі Українки. Ще тиждень тому тут кипіло життя, було все зовсім інакше. Насправді і не пізно, і не рано, не холодно, і не жарко. Настає знову золота пора для поїздок до Львова. Я тут пиво як було 130 гривень, за 0,3 так і лишилося. Не подорожчало. Директора банку колишні. Дійшло до того, що у Львові стало атракцією пройтись, пофотографувати столики в ресторані. І можна йти далі. Кілікія. Довгий час не працювала, а тепер працює. Працює. Працює і поки що все.
Алхимия. А с Олем потеж порожня. Туристи приходять максимум потерти за носа пам'ятник. В Ірменці є своя постійна публіка, тут люди сидять. Тут кооператива молока Мілкпаб. На площі ринок більше сонця. Розходяться від сонця, стане ясніше. Краще буде видно. То світить сонце прямо в очі. Такі сукні продають у Львові.
Копія Львова. Всі хотіли хайпанути, думали, зараз тут туристи будуть пиво брати перед футболом. Нуль людей. Я, звичайно, думав, що людей буде мало, але що настільки мало, я подумати не міг, звичайно. То 36 по ресторан. Щось хлопцям не сподобався ресторан. А це правда, що це ресторан.
Так, дядько похожий, що похожий на Миколу Василькова. Я його так не знаю, може він, може не він. Ай, босніців зустрів. А тут черга завжди була, тут така черга була. А що сталося? Ого, як дитина Лева злякалась.